Зимові пастки на дорогах зазвичай бувають лише тоді, коли до зими не готові. Впливає на це багато факторів. От, до прикладу, найпоширеніша причина неналежного утримання доріг взимку – недостатньо коштів або ж замало відповідної та справної техніки. Також часто називають іншу причину – неочікувані примхи погоди та рекордна кількість снігових опадів. Хоч за календарем прогнозовані саме такі погодні умови. У Хусті цієї зими засніжило добряче, вона таки б'є рекорди за останні роки. Комунальні служби не завжди встигають справлятися із покладеним на них завданням так, як би хотілося усім місцевим жителям. Можливий варіант, щоб краще було, бажано краще, але то залежить все не від нас. Я не знаю, що вам казати. Ви ж самі бачите. Ой, бічні вулиці, подивіться на 9 травня, на крайню. Там все сказано. Як пам'ятаю, в нашій глибокій молодості така була машина, яка захапувала так лопастями сніг, і було дуже добре. А тепер тяжко і машиною добиратися, і просто ногами йти. На окремих вулицях снігові замети і не лише на узбіччях, деякі частково прочищені. Центральні автомобільні артерії більш-менш у належному стані. На проїжджій частині снігу майже немає. Чого не скажеш про центр міста. Його повністю засніжило. Навіть лавиці майже втопилися у снігові. Перехожі вважають, що цьогорічне утримання доріг могло бути і кращим. І це проблема не одного міста, а усієї держави. Про сільську місцевість годі й говорити. Я знаю, у селах крайніх, наприклад, Липецьку пилені доста не прочищають дороги, досить слабо прочищають. Плохо, тяжко йти, упала. Льов. З Кошелева. А там яка ситуація? Там ще гірше. У цьому році надзвичайно важко. Важко в тому плані, що не вистачає техніки і зима неочікувана була така. І є ще, звісно, я думаю, що це ще буде до березня місяця. Ну, ми все робимо для того, щоб був хоча б проїзд. Мінімум. Я так бажаю, що кожен коло свого будинка має обов'язково почистити. Так, як я у себе вдома. Я почистив, все акуратно, чисто. У приватному секторі далеко не всі громадяни пам'ятають про свої обов'язки. Вони забувають про те, що тротуарами, пішоходам треба ходити, а не пробиратися через сніг або ж наражатися на небезпеку, йдучи по проїжджій частині. Тому дороги дорогами, однак слід пам'ятати і про тротуари. Якщо говорити за бічні вулиці, дійсно є проблема і це справедливі нарекання, тому що виїхати – це проблемне питання із бічних вулиць. Але якщо ми не обслужимо центральні, то і смислу не буде виїжджати. По бокових, да, виїжджати, тому що будуть завали на центральних вулицях. Тут кажуть, що відповідної техніки недостатньо, аби належно утримувати усі міські вулиці взимку і розчищати їх від снігу одночасно. На сьогоднішній день ми обслуговуємо місто по прочистці, це 4 одиниці техніки. Ми маємо грейдер, маємо трактор Т-150, який несе основну нагрузку. Є у нас машина КДМ, яка має також лопату, використовується для прочистки окремих мікрорайонів. І відповідно це ново передана техніка Татра, яка також цей рік вже працює. Загалом 4 одиниці техніки під час снігопадів обслуговують в основному близько 20 вулиць, що ведуть із різних мікрорайонів міста до центру. Маршрут очистки становить майже 80 кілометрів. Прочищаємо основні траси, ті, які несуть саму основну нагрузку автотранспорту. Це вулиця Івана Франка, Львівська, Волошина, відповідно ці проміжні вулиця Шевченка, Червонодеревщиків, Свобод, Карпатської Січі і ті вулиці, які підводять до основних мікрорайонів Чайковського, Слов'янська, Пачовського і так далі. В цілому це набігає додатково під'їзд до лікарні, до прийомного відділення, вулиця Сливова до кладовища. Зазвичай комунальникам доводиться працювати вночі, бо припарковані автівки заважають роботі.
Така машина, як Татра, вона може обслуговувати виключно основні траси, де є ширина, тому що її габарити не дозволяють заїхати в бокові вулиці. Минулий рік ми використали порядку 200 тонн, за цей рік ми залишок, який в нас лишився біля 80-90 тонн підсипочного матеріалу з минулого року, плюс 300 тонн, тобто цей рік ми вже додаємо нову партію, щоб мати підсипочний матеріал. Іван Федько додає, пального під час розчистки снігу спалюється чимало. Зараз це не дешево, тому утримання доріг взимку місту обходиться не дешево. Ми оплату проводимо по фактично виконаним роботам. Закупка підсипочних матеріалів, солі, суміші і так далі, це проводиться також по факту придбання, а роботи, скільки виїздів, кілометраж і так далі, скільки пішло підсипочного матеріалу, проводиться по факту. Щодо вивозу снігу із міста, хоча без центральної його частини, такої можливості наразі немає, як і місця, куди б вивозили зібране. Знову таки, якщо б і вивозити, то це затрати дуже і дуже серйозні, і наразі ні можливості, ні потреби такої нема. Інше питання, коли прочищено було біля ялинки, біля фонтану, пробито дорожки і так далі, на жаль, водії, які заїжджали туди у період, хоча це є пішохідна зона, але заїжджаючи, вони знову таки викинули цей сніг на ту частину, яка була прочищена. І там зробилася не рівна поверхня, по якій можна спокійно йти. За прогнозами синоптиків, снігові замети ще очікуються. На жаль, водії припарковують машини, залишають на обочинах. Це знову таки створює дуже серйозну проблему у період прочистки для комунальних служб. Ну, але в житті таке є. Знову таки, якщо продивитися то, що ми прочистили, потім десь власники дворогосподарств і так далі, прочищаючи проїзди до себе, знову викидують цей сніг на проїжджу частину, який потім створює ці невеличкі горби, примерзання і так далі. Тобто це знову таки проблема, з якою потрібно боротися у ході прочищення.